Ці квіти не зів'януть ніколи. Вони гарні, насичені, мають запах, а ще ними можна помитись. Отож, сьогодні будемо говорити про мильні букети і допоможе нам розібратися взагалі у цій техніці, як вони створюються. Дівчина, яка вже є у нашій студії, тож Карина Совіч, засновниця інтернет-студії з виготовлення мильних букетів. І Карина принесла їх навіть з собою, тому ми зможемо тут подивитися на власні очі, як же це все створюється, і спитати у вас. Раді вас бачити, пригощайтесь чаєм. І, Каріна, дякую, що приїхали до нас. З приводу взагалі мила і таких гарних букетів, троянди можуть бути там чи ще інші квіти, то ось зараз вони стали дуже популярними. Чому саме квіти, чому саме мильні і як ви почали займатися цією справою? Я начала заниматься этим делом на самом деле случайно. Листая ленту Инстаграма, я наткнулась на девочку, которая в Киеве занимается такими же букетами. Мне они безумно понравились, и я сразу подумала, вау, я хочу так же само, мне очень это заходит, очень круто. Они на самом деле изготавливаются не руками. Это завод, который изготавливает в Китае, в Корее и доставляют сюда. Основу, так? Ну, тобто, да, це пелюсточки, основа, пелюсточки, да, можуть бути. Ага. И, конечно, они заменяют идеально живой цветок. Из-за этого и началась техника мыльных букетов, потому что живые цветы сейчас на рынке очень дорого стоят, они вянуть через два дня, а це подарок, який залишиться з вами надовго. Угу. Ну, дуже гарно так вони презентабельно виглядають. Ти дивишся на цю коробочку, бачиш, що там так багато квітів. І деколи можна навіть не відрізнити їх від звичайних. Тобто вони настільки ніжно зроблені, і ця пелюсточка, вона така тонесенька-тонесенька. Тобто насправді можна сказати, що ця квітка справжня. А вам треба зліпити з неї, зробити з неї вже троянду там чи що? Ні, вони приходять уже готові на основі. Потому что каждый лепесточек мыльный, он очень тонкий, настолько, что если мы начнем его гнуть, он розкрошиться у нас в руках. А, ось як. А я бачила, да, навіть букети у наречених. От є такі, да, букети, я робила недавно носять для невести букет. Кстати, з вот таких вот белых роз получилось очень красиво. И самый главный их приоритет – они легкие. То есть, если живые цветы мы берем в руку, они увесистые, потому что их в основном сейчас делают с колбами, колбы с водой. Из-за этого они очень тяжелые, то, конечно, мыльные цветы намного легче и практичнее. А як тоді? Не покрошаться вони? Як же вони тоді будуть? Нет, они на самом деле очень упорные в плане, если их потрогать, положить. Единственное, их нельзя кидать, их нельзя мочить, потому что это мыло. Так. Но они абсолютно спокойно. Ну, ви знаєте, я от подивилась, Карін, я зараз швидше покажу нам усім, так, щоб ми ближче подивилися на ці неймовірні трояндочки, як вони так виглядають, як там можуть бути в коробочці чи ще десь. Насправді, от зараз я дивлюсь, і пахнуть, і виглядають такими дуже класними трояндами. Це може бути як, знаєте, так аналог тих квітів, які взагалі свіжі взимку, так, вони можуть дуже довго стояти. Да. Ось, і ті квіти, от які ми беремо трояндочки, вони ж зав'януть і все, вони там вже втратять свою першу таку свіжість, так, вони вже будуть іншими. А тут ми бачимо, що так, справді, квіти стоять. Що вони вимагають? Треба якось їх тримати від пилу, можливо? Вони взагалі не требують уходу, це головний їх плюс, для особливо хазяїв, яким дарять цвіти, їх потрібно підрізати, полівати. Єдинственне, потрібно завжди пам'ятати, що це мило, воно не любить влагу. Якщо вони набирають в себе влагу, то можна поставить їх в якесь більш тепле місце, або під батарею, або під кондиціонер, якщо теплим воздухом дують, і вони повертаються в ісходну позицію. Стануть трошки такими розмитими, так? Розмиленими. Да, ну, як звичайне мило, воно становиться липким і втрачає форму. Угу. До нього ще можна додавати якісь мильні прикраси, так? Може, листочки там, чи ще щось? Да, всі листочки, якісь 3D-фігури, вони вже йдуть не із мила, вони в основному йдуть вже або із пластика, або із якогось силикона, тому що якщо ми додамо звичайне мило, воно дуже часто набирає влагу, і з-за цього виходить, що
стабильный цветок, перебирает ее в себя, и это не сильно безопасно для букета. А, Карін, а ось бачите, ви скільки знаєте нюансів, вже так, ну, не перший рік вже цим займаєтесь, то ви знаєте вже... Нет, на самом деле скільки... я занимаюсь... Очень недавно я занимаюсь 3 или 4 месяца, да, где-то вот себе, так. Які вже квіти виготовляєте весільні букети, стільки всього. Ну, насправді я бачила, що у вас є така велика кількість різновидів. Тобто ви насправді готуєте і червоні, і білі, і рожеві, і там з ніжними такими пелюсточками. Ну, тобто да, сам букет складається. Я за ці 3 місяці дуже багато букетів зробила і велике разнообразие, тому що я сама по собі человек, который интересуется разным, и мне интересно сделать разные подходы, чтобы всем-всем понравилось. А, Карін, а от червоні, так? Червоне мило. Я собі уявляю, який воно дасть, ну, осад. Тобто він буде червоним. Да. Ну, на шкірі залишається? Это эти букеты, вообще я всем клиентам говорю, всем своим знакомым, особенно подружки, которые знают, и говорят: Карина, как ты это делаешь? Это больше декор. Да, и можно помыть руки, можно воспользоваться в ванной комнате, но я советую всегда их украшать, просто, грубо говоря, помещение. Вот, потому что эти цветы, как мы знаем, для своей кожи, когда мы покупаем и детское мыло, и какое-то гигиеническое мыло, то это желательно белый цвет, без красителей, без ароматизаторов, то тут, конечно, они есть. И ароматизаторы, и красители мы сами видим по цвету букетов. Угу. Ну, можуть бути фіолетові, яскраво-блакитні. Я дивилася, що справді такі, от, знаєте, такі кольори, коли дуже гарно, коли вони насичені, але митися краще білим. Ми експериментували, ми отривали лепесточки, їх милили. На самом деле, даже яркі цвіти, вони не оставляють прям сильно-сильно яркого оттенка на кожі. Потому что они гипераллергенные, есть и сертификат о том, что это действительно пройденный цветок, так сказать, комиссию, что нет ничего плохого для здоровья. Но все равно мы знаем, что краситель это не есть хорошо, и даже пищевой, поэтому желательно это как декор. Били теж с нет, чимось? Белые нет, идут не? Без красителей, но опять же, во-первых, даже самое простое, ими неудобно пользоваться, потому что эти тоненькие лепесточки, когда мы их начинаем мылить, они начинают сворачиваться, их неудобно очень мылить. Да, я знаю, что очень многие любят принимать ванну. Я только хотела сказать, ну, ванна с трояндами. Да, конечно, это очень и красиво, особенно если сделать какой-то романтический сюрприз, это очень круто выглядит. Но опять же, нужно помнить, что реакция нашей кожи может быть даже на детское мыло, поэтому нужно за этим следить, потому что ароматизаторы в них все равно остаются. Ну, можно трошки спробовать, так, да. Зробити эффект вау, свечки, там, чтобы это были пелюсточки, так, обережно зайти и выйти. Да. И сделать иначе процедура, для процедуры это не подходит, так? С приводу комбинования квітів у букеты, вот как раз такая тема, вона дуже для вас актуальна, і я так розумію, що флористи також вивчають, які квіти з якими компонуються, які кольори треба додавати, яка основа повинна бути, на чому кріпити взагалі. На самом деле у каждого человека своє видение букета визуально, но таких прям противоречий, что это можно соединять вместе, это нельзя, нету. От ми зараз бачимо ваші роботи, бачимо, як ви комбінуєте. Ну, справді, такі квіти завжди з гарною основою, вони виглядають і в коробці класно, і просто, коли вони так, знаєте, ну, за смаком. І ви дуже любите цю справу, так? Да. Вже тепер не можете від неї відмовитись. Да, нам не дуже полюбилось. Ну, Карін, знаєте, кожна людина обирає для себе щось своє, своє там особисте, щось таке може. Можливо, вам хотілося, щоб у вашому житті было много квітів. Как вы думаете? Конечно, это хочется каждой девушке, чтобы было максимально много цветов, и они всегда радовали. Вам часто даруют? Вам часто даруют квіти? Ну, не знаю, живи теперь, потому что мильни уже вам не подаруешь. На самом деле живые цветы я не люблю, потому что для меня, когда дарят букет, и он через 2 дня у меня умирает, для меня это очень обидно, поэтому муж мне дарит раз в год на день рождения букет. Это у нас договоренность.
От нічого собі. Ну, тепер ви замінили квіти такими, і тепер можете вже сказати, що квітів досить, так, достатньо. А скільки букетів вам всього довелося зробити? Чи ви рахували? Ну, я дивлюсь, їх дуже багато, так, різні рідні. Я, навірно, навіть їх не вважала, ну, більше 150 точно. Угу. А флористи, до речі, вивчають, наприклад, великі квітки комбінують з маленькими, так, і я ж дивлюсь, у вас теж є. Ось так ви це робите. Чи ви десь дивитесь на якісь вже... Это больше у меня идет от кондитерства, так как я была кондитером, и я привыкла комбинировать цветы в тортах. Mm. Из-за этого у меня перешло это на букеты, и я вижу букет, когда я его собираю, я знаю, что добавить, что лучше не добавлять, даже если кто-то очень хочет что-то добавить, я говорю, нет, это вживую будет не то. А є якісь правила взагалі, за якими потрібно точно знати, ну, такий колір, він не буде поєднуватися з іншим? Ну, к примеру, жовтий і сиреневий, або жовтий і темно-синій, вони в букетах йдуть дуже ярко, пестро і не так красиво, як хотілося б. Перебивають, так? Да, вони друг друга перебивають, і це виходить немножечко непонятно в итоге. Краще, щоб букет, мабуть, мав основну гаму, так, і вона поєднувалася між собою, да, а не була суперечливою. Да, взагалі, желательно максимально три оттенка, три цвета держать в букетах. Но есть, наоборот, яркие, там, где много красок, но у него немножечко другое тогда и направление. И коробка должна быть соответствующая, и сами цветы. То есть тут уже нужно смотреть по факту, когда ты собираешь букет, как это будет выглядеть. А, ну, в принципе, уже багато років у нас були якісь стандартні такі форми, так, спочатку були маленькі коробочки, я пам'ятаю, коли тільки зайшли ці мильні букети, то вони були всі в маленьких таких упаковочках, всі дивилися на них, дуже подобалося, але от такої схожості зі свіжими трояндами чи з іншими квітами не було. Тобто видно було, що це мильня. Зараз, ну, вже все, технологія вже дійшла до того свого завершального моменту. Як ви думаєте, чи буде трансформуватись букет? І в який? Я думаю, буде. Буде більше ще сходства з живими цвітами. Но, опять же, є такі нюанси, як кріпеж самих лепестків. И вот если придумают как-то его обойти, чтобы абсолютно вся основа была мыльная, без пластика маленького, на которое все крепится, то буде, звісно, ще більше натурально. Угу. А, ви підбираєте якісь коробочки, так? Ви для себе, у вас там, мабуть, склад вдома, так? Коробок різних там основ, де що з чим треба складати. А, ну, це ж треба якось сортувати, чи, ну, як ви зразу бачите, який вот буде букет? Коли я смотрю на коробку саму, я розумію, що я хочу в ній бачити. І від цього я вже починаю шукати сам цвіток, який туди підійде. Угу. Справді, різні букети, ну, різні квіти не поєднуються з іншим. Ну, наприклад, з чим не можна комбінувати троянду? От ви кажете, що є якісь такі нюанси, на які треба звертати увагу і знати, що, ну, тут ні в якому разі не можна. На самом деле, якщо брати чисто мильні цвіти, вони всі з друг другом підходять. Угу. Самое главное – это размер букета. Если мы возьмем очень маленькую коробочку, туда захотим, не знаю, добавить 51 розу, то, конечно, это будет выглядеть не очень. Поэтому а можно? Тут... Не, ну, в принципе, можно все, но это будет выглядеть не очень. Поэтому мыльные цветы абсолютно все друг к другу подходят. Ага, ну це мило, так? Воно може бути, до речі, і рідким. Можна комбінувати зі свічками. До речі, є ще такі варіанти, коли, наприклад, складають букети, ну, там роблять основу, наприклад, заливають її воском спеціальним, так? І потім додають вже там квіточки, якісь сухі квіти, сухі якісь рослинки, і виходить ось такий гарний букет. Це вже називається флористична композиція, але вона може бути ароматичною, так? Чи ви такі виготовляєте? Чи є? Ні, я такі ще не підходила к этому вопросу. Я пока разбираюсь больше цветы в коробках, свадебные букеты сейчас, оказывается, это очень актуально, я об этом не знала, потому что всегда на невест смотрю, это живой цветок, да, роза, букет, очень все красиво, и, конечно, когда люди увидели вот такие цветы, многие это видят впервые, все мои знакомые, многие люди, которые меня знают, когда это увидели, для них это было вау, такое существует вообще. Поэтому, конечно, вот свадебные букеты это очень сейчас. Ну, це справді зараз таке відкриття, можна сказати, так, да, коли з'являються весільні букети, і ти розумієш, що то, мабуть, справжні квіти, але
виходить, що наречена, вона не боїться. А якщо розмокнуть, я не знаю, там влітку ж біля фонтанів, да, якщо тут нужно как бы и плюс, и минус. Тут, конечно, надо следить за тем, чтобы не попадала влага. Но опять же, если попадет одна капля, ничего не будет. Если вылить ведро, то да. Может быть, на веселье все еще завгодно. Да, единственное, теперь невесты не хотят отдавать букет, когда по всем традициям кидают букет незамужним девушкам, они его ловят, и начинается классический, так сказать, наши мероприятие. Теперь не хотят отдавать букет, он мой, мы возьмем два цветочка и их бросим, букет останется со мной. Такие вот гарні вони, так? Вони легенькі, так? А чим, да. Ну, чому, як ви думаєте, чому зараз ось ці мильні квіти так щільно ввійшли в моду, особливо весільну моду? Во-первых, это намного дешевле, чем живой цветок. Так? Да, в три раза, можно так даже сказать. И, во-вторых, это легкость. То есть они сами по себе легкие, и можно оставить на 2-3 года у себя рядом и смотреть, вспоминать праздник свой. Если, например, у нареченої будет маленькая такая бутоньерка, она же тоже может быть из мыла. До речи, чи маленькие бутоньерки вы виготовляли? Еще нет. Еще не изготавливала, но в будущем, возможно. Ну, я так сподіваюся, що ви дійдете вже до таких можливостей своїх і інших, так? А як взагалі вам хотілося б працювати от в цьому направленні? Чи є зараз задуми, які могли би бути надовго? Ну, не знаю, якийсь таким проект, не знаю, наприклад, з весіллям пов'язаний. От з весіллям, з, не тільки з букетом для нареченої, а, можливо, можна ж прикрашати зали, можливо, можна робити якісь дуже цікаві такі варіації, коли квіти не будуть в'янути, і вони будуть живими, свіжими, схожими на справжні, так? І не буде такої, от, як роблять, наприклад, з пластику, чи поліетилену, чи з тканин, наприклад, квіти. І розумієш, що ця квітка штучна, а тут не видно. Ну, в перспективі, звісно, би хотілося, і я думаю, що це буде, але тут є один нюанс, це дуже довго, і коли украшається зал, то, конечно, это занимает очень много времени. Поэтому тут есть свои плюсы, свои минусы. Это нужно продумывать. Угу. Ну що ж, Каріна Совіч сьогодні була в нашій студії з такими чудовими, яскравими, дуже гарними мильними букетами. Ми все дізналися про них, знаємо, як виготовляють, знаємо, де і де збирають, і як можна створити дуже гарну ось таку от мильну композицію. Дуже дякуємо вам, Каріна, що прийшли до нашої студії і поділилися такою цікавою технікою. І я знаю, що такі квіти будуть стояти довго, так? Скільки ви захочете, стільки вони будуть. Вони не зав'януть, і в тому їхній великий плюс. Тож з радістю будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.